гостя в нашій студії в такому короткому форматі Бліц. Пане Микола, як ви бачите, враховуючи всю ситуацію, яка на зараз є в Україні, чи маємо ми піти на закупівлю електроенергії з Білорусі? Білоруська електроенергія – це електроенергія атомної станції, яка була побудована на російські гроші на кордоні з Євросоюзом. І наші друзі з Литви неодноразово піднімали це питання, щоб Україна підтримала. Я вважаю, що закупівля електроенергії в Білорусі, яка зараз пішла на союз з Росією, це те саме, що фінансувати агресора, який захопив Крим і воює на Сході. Хотів би ще також сказати, що про те, що Україна буде закуповувати електроенергію в Білорусі, ми дізналися від Лукашенка, а не від української влади, в першу чергу. І це також хвилює, тому що ми не знаємо, яку ціну, окрім грошей, Зеленський пообіцяв за закупівлю цієї електроенергії. Здачу якихось інтересів? Не